друзья. Подпалили Барабашова, он уебали только что. Пиздец. Проспект Тракторобудівників, північна Салтівка, Салтівка, район Барабашова, безпосередньо зараз горять склади на Барабашова, горять житлові будинки поруч, житлові багатоповерхівки, багато завалів, рятувальники працюють, триває пошук потерпілих, постраждалих, а також загиблих у завалах. Картина. От, з тої сторони об'їзд. Ворожий снаряд влучив у квартиру жилого комплексу Воробйові гори, розтрощила повністю квартири в житлових масивах, потрощила автівки, рятувальники зараз розбирають завали, шукають потерпілих з-під завалів та локалізовують пожежі. «15.15, 3 марта. Горят машины после обстрела, и наша в том числе».